Файний ранок продовжується, і як ми анонсували раніше, саме сьогодні, 14 серпня 1908 року, в Англії вперше пройшов міжнародний конкурс краси. Отож, сьогодні говоритимемо саме про красу, вроду, розвінчуватимемо міфи стосовно конкурсів краси. Так, і поговоримо ми, власне, із Юлією Мусейко, перша віце-міс Тернополя 2019, ну і, звісно, учасниця конкурсу краси «Міс Україна». Ми тебе вітаємо у нас у нашій студії. Ну, насамперед, знаємо, що зараз в тебе дуже насичений графік. Ти приїхала до нас з Києва. Ми мали виходити на скайп, так? Але дуже тішимося, що ти у нас справді отут в студії. Скажи, як справи зараз на конкурсі краси в Києві? От які очікування, які переживання там зараз? Ой, насправді ви праві, в мене графік зараз дуже розписаний, адже триває посилена підготовка, і в нас вже проходили перші репетиції до головного шоу. Адже цього року нововведення в конкурсі, будуть танцювальні номери. Так, раніше до цього було лише дефіле, але цього року вирішили дивувати. І ми вже готуємося і будемо вас здивовувати новими постановками і новим шоу. Там десь на Панаманаті, десь оці постановки проектує. Вже є афіша, так, у нас буде декілька виходів з відомими зірками, тобто навіть це Оля Поляков. З ким ти будеш виходити? Це інтрига? Це не є інтрига. Тобто це вже оголошені зірки, але як саме, що саме і з ким, це ще тримається в секреті. Тому я думаю, вже буде цікавіше прийти і подивитись на власні очі. Ну або слідкуйте за файним ранком, ми вам розповімо. Юлюн, чи не здається тобі, що конкурси краси іноді в людей створюють таке стереотипне уявлення, мовляв, жінки, вони єдине, що можуть, це гарно дефілювати, так, і дивувати чоловіків своєю вродою. Чи немає таке? Немає, скажу. Тому що конкурс краси – це ж не лише про красу. Це зовсім про інше, адже коли я була маленька, я дивилася на ці конкурси краси, і для мене ці дівчата, які брали участь, так, вони були для мене еталоном, для мене були таким прикладом для наслідування. Адже це розум, це краса, це вміння говорити, це вміння себе вести, вміння себе подавати. І це, мені здається, дуже важливо. Не знаю, в мене, в принципі, є така мрія, щоб я була прикладом для молодших поколінь, для маленьких дівчаток, таких же самих, як я колись була. От, я думаю, що стереотип, що це лише вирішує краса, вже давним-давно пройдено. А от в чому ти вбачаєш мету цих конкурсів краси, от ти розповіла, для того, щоб показати там прикладом, от, що, звісно, конкурси краси – це не тільки там вийти, продефілювати, а також має бути якийсь розум, якийсь талант. Але загалом, яка основна така мета, от, що ти хочеш, який фідбек має бути від конкурсу краси в майбутньому? Ну, як я вже сказала, конкурс краси – це не про красу навіть настільки. І все ж таки… Я буду просто казати конкурс. Так, переможниця, вона, ну, на мою думку, повинна бути таким послом добра, послом тієї ж самої краси, так? Послом розуму. І мені здається, що все ж таки фраза «краса спасе світ» – це правдиво. Ну, от, до прикладу, багато там учасниць, от, у нас неодноразово побували переможниці студентських та конкурсів от краси, які говорили просто, от я беру участь, бо хочу себе в майбутньому реалізувати, хочу бути моделею, наприклад. От, а ким ти хочеш бути в майбутньому? Ну, звісно, це такий невід'ємна частинка про самореалізацію, але оскільки я вже працювала моделлю, для мене це вже пройдений етап, і тепер мені хочеться чогось більшого, мені хочеться мати, не знаю, можливо, якийсь вплив світу, оскільки коли я виграю, ну, виграю, можливо, надіюся, мрію, міс Україна, так? У переможниці буде можливість поїхати на всесвітній етап конкурсу і представляти Україну на всесвітньому рівні. Тобто це дуже-дуже велика можливість, я б сказала. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас вже була розмова з Юлією, ми говорили про моделінг. Цю розмову ви можете знайти у нас на YouTube-сторінці. Юлю, питання краси дуже відносне, і сьогодні в ефірі я вже неодноразово згадую про це. Чи можна тоді говорити про якусь об'єктивність на конкурсах краси? Звісно, можна. Звісно, я вважаю, що
я надіюся, що все ж таки зараз немає такого, як купила і так далі, тому що насправді над цим працює дуже багато людей. І мені здається, що зараз в теперішньому світі це неможливо. Я щиро в це вірю. Деякі люди кажуть, що вже заздалегідь переможниця там знають, хто буде переможницею. Тобто іноді десь там можна якось знайти шляхи до перемоги чи ні. Я не знаю, в яких це конкурсах, але... Це якісь погані фільми. Не знаю, в яких це конкурсах. Але нині руйнуємо міфи, тому треба дізнатися так. Від першого обличчя. Але конкурс «Міс Україна» – це є національний конкурс. Насправді там вкладено багато сил, багато праці, і робити його, вибачте, під когось – це зовсім немає сенсу. Корупції немає. Ні. Адже в журі сидять дуже багато людей, дуже багато поважних людей. І мені здається, це абсолютно нелогічно, абсолютно немає жодного сенсу робити якийсь там, не знаю, яким там чином, підкупом. Мені здається, це абсолютно немає сенсу. Я тебе хочу запитати, що, Юля, скільки буде учасниць на Міс Україна? Скільки загалом від Тернопільщини буде їхати? Чи ти, можливо, одна тільки? І взагалі, от кого ти бачиш, ти вже була так на зборах в Києві, ти вже бачила своїх конкуренток, інших учасниць. Чи от ти бачиш когось конкурент? Кого ти найбільше от, не те, що боїшся, а от остерігаєшся? Так. От, кому шпильки треба там? Що стосовно цього ти можеш сказати? Звісно, ми вже бачилися і неодноразово, адже перед 25-ки, так, оскільки зараз 25-ці, в нас було відібрано 50 претендентів. 50. Так, і протягом місяця в нас були різноманітні випробування, так можна сказати. Нас випробовували і в спортивному плані, і ми грали гольф. Тобто, а на город? І в нас були забіг Race Nation, де ми бігли 4 кілометри з перешкодами. Нічого собі. Так, і це було дійсно таке випробовування, адже для мене це було новизною, і я б скажу, напевно, що якби не Міс Україна, на це б я ніколи не підписалась і не погодилась самостійно. От, і звісно, бачила своїх, можна сказати, конкуренток, але з більшістю з них я вже здружилася. От, кожна гідна, кожна достойна, адже це вже 25. На жаль, за обставинами одну дискваліфікували учасниці, нас буде 24. Це, не знаю, напевно, що не дотримання умов контракту. Ось так. А які умови є контракту? Якісь такі найголовніші назви? Це коли бігали з перешкодами, то вона, напевно, що діагоналю бігала. Вона не бігала, як всі, всі побачили. Вона десь там пересиджувала, десь там. Потім бачили, о, сидить, не бігає. Дискваліфікація. Ні, це жарт. Ну от, і нас буде 24. І я думаю, що кожна гідна, адже взагалі було 15 тисяч заявок. І мені здається, що це вже дуже-дуже велике досягнення. А скільки з Тернопільщини було попередньо дівчат? З Тернопільщини було нас троє дівчаток. От, але, на жаль, у 25-ку пройшло лише двоє. А ще яка дівчина прийшла? Ще дівчинка Христина Запісоцька. Також вона має змогу поборотися за корону головну, і нас двоє. І нам дружніше, веселіше. І... Класно буде, якщо так вже перша віце-міс Україна буде тернополянка, і ще одна буде переможниця. Це взагалі хочеться, це наша мрія, так, і всіх наших. Ну, загалом буде три переможниці, адже... Перші... Ну, але одна буде мати змогу поїхати лише? Ні, три будуть мати. Три будуть? Так, одна буде Міс Україна, яка поїде на Міс світу. Так. І буде ще Міс Інтернешнл і Міс Земля. Тобто вони також будуть переможницями і будуть представляти Україну на всесвітніх конкурсах. Це класно. Юлю, ось в мене є таке запитання. Багато сучасних батьків долучають своїх дітей до світу моди вже з самого маличку. Так, є і міні-міс Тернопіль, просто міні-міс. Так, як ти вважаєш, чи не забирає це в дітей, зокрема в дівчаток, дитинство? Так? Тому що немає часу для того, аби просто погратися десь там з подружками, а потрібно постійно там ходити, дефілювати, вчитися чомусь новому, візаж і так далі. Мені здається, що не забирає. Адже оскільки вже дитина туди пішла, вона зацікавилась тим, так? Це стає її такою улюбленою справою, і це дає їй таке підґрунтя для саморозвитку, для вдосконалення. І вже з маличку вона починає дивитися на такі, як я вже сказала, еталони в неї починають створюватися, і починає з маличку вдосконалюватися. А зіркової хвороби не можна підчепити? Я думаю, що ні.
Я думаю, що це не про це, абсолютно. Це більше про вдосконалення, про саморозвиток. Угу. Ось такого плану, мені здається. Звісно, якщо це ініціатива дитини. Зараз більшої популярності набирають моделі XXL, плюс сайз. Так, як ти ставишся до цього? Як взагалі бачиш розвиток саме цієї галузі? Спочатку моделі? Хочу сказати, що пішли матюки для всіх чоловіків. Можна якось розшифрувати, що це є? Розкажи нашим телеглядачам, недалекому владою. Так, XXL – це більше розміра. Це розмір, так. Так, це розмір. А це інше, що ти казала? Плюс сайз. Це теж синонім до цього слова. Ага, все, синонім. Це вже не настільки. Я насправді до цього ставлюсь дуже позитивно. Адже мені здається, що краса, вона все рівно повинна йти з середини. І неважливо від розмірів, неважливо від росту, неважливо від комплекції, жінка повинна почувати себе жінкою, і вона є красива. І мені здається, що цей рух, він приречений на успіх, адже багато жінок все ж таки є такими, і вони прекрасно себе почувають, і вони щасливі такі. І чому б ні? Угу. Чому б ні? Класно. Є ще багато інформації, знову ж таки, спростовуємо чи підтверджуємо сьогодні ці міфи, що багато моделей, мовляв, на таких жорстоких дієтах, що вони просто їдять серветки, вату. Чи це неправда? Ну, насправді це є стереотипи. Ні, ну я про серветки взагалі не чув. Доброго ранку, я їм гречку, а ти вже скільки серветок з'їв? Просто це той продукт, який наповнює твій шлунок, і тобі здається, що ти сита. Правильно говорю, так? Так, я чула таке неодноразово, але мені здається, що це все маячня. Тому що, ну, не знаю, можливо, і можна досягти якогось ефекту. Не знаю, я ніколи цього не пробувала. Вони ж не смачні. Що їх їсти там? Якщо ну, це ж не про смак йдеться. Не смачно. Я собі, знаєш, собі уявив, у нашій рубриці «Витребеньки» то готуємо серветки. Ні, ну це говориться не про правильне харчування, ми маємо на увазі. До речі, уже принагідно анонсую, що завтра у нас у гостях буде Наталія Червак, з якою ми будемо говорити про її флешмоб. Вона відмовила від цукру, дізнаємося, які продукти вона зараз споживає. І які результати. До речі, я теж за нею слідкую. Так? Так, я слідкую за її челенджем і бачу, яке в неї перевтілення. І я так само, дивлячись на неї, вдосконалююся і мотивуюся. Так, звісно. Так що мені буде цікаво завтра. Класно. Отже, про цю маячню я ніяк інакше не можу сказати. Насправді це не є дієво, це може допомогти, але лише, скоріш, нашкодити, допомогти схуднути, але здоров'ю нашкодити. І мені здається, що все ж таки потрібно до цього підходити з розумом. І дотримуватись правильного харчування, дотримуватися таких спортивних правил свого повсякденного, не знаю, буття. Але все-таки от є так. Я хочу казати, знаєте, ну всі так говорять. От дівчата кажуть, та ні, там у нас тут дієта, ми все правильно. А потім ввечері приходять, зриваються, до холодильника заходять, ковбасу беруть, щоб хлопець не бачив, з'їдають. А потім у мене дієта, все, зранку я їм вівсяночку от, з ковбасою. Ні, до речі, є така фраза «жорстокий світ краси». Так, якісь, може, розкажеш закулісні моменти, що роблять дівчата для того, аби гарно виглядати і виступити на конкурс всі краси як найкраще? Ну, звісно, це праця. Це дуже велика праця. Це години, проведені в залі. Це над собою така робота зроблена, щоб все ж таки в кінці вийти на сцену і показати всім себе. Це теж крок, адже це, я не знаю, як це сказати насправді. Ну, мені здається, що щоб вже ж таки вийти на сцену, потрібно бути дуже впевненим у собі. І впевненість – це один з найголовніших факторів. Так, один з найголовніших факторів, яким повинна все ж таки володіти конкурсантка, повинна володіти переможниця. От, і я вважаю, що це важливо. Наостанок, якісь лайфхаки, що стосуються краси для наших телеглядачок, а можливо і чоловіки також можуть скористатися цими лайфхаками. Що стосується там, не знаю, тіла, що стосується обличчя, доглядом за обличчя, за волоссям? Ну що я можу сказати? Напевно, що звичайні правила – пити більше води, більше радіти, менше себе навантажувати якимись непотрібними питаннями, не замічати, старатись не замічати негативу.
От, і мені здається, світ тим стає кращим. Ну і, звісно, найголовніше, ти забула, дивитися «Файний ранок». Ну як без цього? Обов'язково. Ось так. Дякуємо тобі, Юлю, за розмову, за те, що прикрасило сьогоднішній ефір, окрім мене, напевно. Так? Ну дуже приємно. Дуже. Я тобі завжди говорю, так, що дівчата прекрасні, всі. А що мені телеглядачки наші, ви прекрасні. Я хочу ще запитати, от 12 вересня, так, буде відбуватися конкурс краси вже міс Україна. Де буде проходити трансляція? Де можна буде побачити? Де можна поболівати? От, чи їхати просто? Все. Брати, значить, квиток собі вже на поїзд і їхати. Звісно, квитки є в вільному продажі. 12 вересня в Палаці Україна відбудеться грандіозне шоу. Uh-huh. Як я вже казала, так раніше анонсувала. І можна брати квитки, можна дивитися трансляцію, буде транслюватися на каналі 1+1. Супер. Класно. Супер. Так, і зараз проходить власне голосування, де ви можете також підтримати тернополянок. Хто ведучими буде? Володимир Остапчук буде ведучий. Класно. Скоро Влад буде, ні? Влад, ну, буде. Ти ж другого знаєш, хто буде з ним вести, не знаєш? Там ж казали, оце Влад, як його ж там сок. Я надіюся. Я хочу з тобою домовитися. Зараз таке парі укладам. Якщо ти виграєш конкурс, якщо ти перша віцеміс, друга віцеміс чи третя, ти приходиш до нас зразу першою до нас на телеканал. Жодні ЗМІ, тільки до нас спочатку. Спочатку до нас перше. Домовилися, ми вважаємо успіху. Я дуже на це надіюся і чесно. Буду рада тільки. Дякуємо тобі. Вважаємо тобі перемоги, звісно. Дякую. Класно показати. Дякую. От, і продемонструвати. І, звісно, от, що хочу сказати, не підвести Тернопільщину, так? Бо Тернопільщина прекрасна, на гарний час. Взагалі, наші українки просто найчарніші в світі. Гарного тобі дня і хорошого Дякую. Тижня. Дякую.